Миколаївщина активізовує співпрацю з Республікою Білорусь у культурній сфері. Про це розповіли представники білоруської делегації під час проведення у Миколаївському обласному будинку культури святкового концерту до Дня білоруської культури в Україні. У нас є землячество тут. Общественна організація «Голос Родимы» возглавляє Деменникова Тетяна Анатольевна. От вона любезно мене пригласила по поводу Дней Республіки, культури Республіки Білорусь в Миколаївській області. Ці дні проводяться вперше. И мы постарались пригласить сюда Кобринский, с Кобрина Брестской области, коллектив Дома культуры. И будет выступать сегодня Коваль Николай Алексеевич, народный артист Украины, но этнический белорус. Також Ігор Сокол розповів про співпрацю Білорусі та України і наголосив на важливості реалізації спільних проєктів. Посольство займається, кроме культурно-гуманитарного сотрудничества, еще и экономикой, поэтому я воспользовался случаем побывать в Николаевской области. У нас у белорусов 7 предприятий работает совместных в Украине. Из них 2 находятся сборочных производств в Николаевской области, в Николаеве. Техноторг собирает трактора МТЗ и комбайны Гомсельмаш. Вот. После встречи в администрации городской с мэром города, встречи в обладминистрации с первым заместителем, я вчера посетил площадку, где находятся наши, собирают наши трактора Гомсельмаш, и оценил, как это все происходит. Если говорить в целом о сотрудничестве Беларуси и Украины, да, то у нас позитивные моменты. Вы знаете, недавно состоялась 26 числа апреля в Чернобыле встреча глав государств. Александр Григорьевич Лукашенко прилетел в Чернобыль, затем они с Петром Алексеевичем Порошенко перелетели на белорусскую территорию. Состоялись переговоры, достигнуты договоренности. В ближайшее время мы ждем заседание межправительственной комиссии двухсторонней по торгово-экономическому сотрудничеству. С вашей стороны, с украинской, возглавляет вице-премьер Зубко Геннадий Григорьевич, с нашей стороны заместитель премьер-министра Семашко Владимир Ильич. Ну и Александр Григорьевич Лукашенко принял приглашение Петра Алексеевича Порошенко посетить Украину с официальным визитом. Я думаю, летом этот визит состоится, и мы готовимся вот к этому мероприятию. Отож, приїзд білоруської делегації до Миколаєва має стати поштовхом не лише до реалізації актуальних сучасних культурно-мистецьких проєктів. Культурна співпраця сприятиме налагодженню співробітництва між сусідніми державами і в багатьох інших сферах. Про це йшлося під час зустрічі із миколаївським міським головою Олександром Сенкевичем та з представниками обласної влади. Учасники зустрічі обговорили новації у транспортній системі Білорусі, появу електричних автобусів та можливості впровадження такого виду транспорту в Миколаївській області. Також у ході зустрічей обговорили питання всебічного співробітництва між Миколаєвом і Республікою Білорусь. У нас Україна в товарообороті, в торговлі Білорусі займає стабільне друге місце. В рекордный год, 2012 год, товарооборот доходил до 8 миллиардов долларов. Затем, в силу финансово-экономического кризиса там, мирового, этот товарооборот упал. Но вот в прошлый год мы закончили уже 4 миллиарда долларов. За 4 месяца этого года уже наторговали на 1 300 000 000. Ну и Николаевская область вносит очень хороший вклад среди областей. Украина, Николаевская область занимает в торговле с Беларусью стабильное 7-8 место. В прошлом году у нас товарооборот был 114 миллионов долларов. В этом году за 4 месяца мы уже наторговали на 36 миллионов долларов. Ну, в основном это за счет тех же самых тракторов и комбайнов «Гомсельмаш», которые поставляются сюда и затем расходятся по всей Украине. У предприятия вот этого Николаевского есть збитова, дилерська там і сервісна сеть по всій Україні. Надзвичайний та повноважний посол Республіки Білорусь в Україні Ігор Сокол наголосив на важливості гуманітарної співпраці між двома країнами та розвитку побратимських і дружніх відносин. У нас в прошлом году это год культури був в Білорусі, а 2017 год у нас в Білорусі відмічають 135-летие классиков нашей поэзии и литературы
Янка Купала, Якуба Колоса. Да? И вот мы ряд мероприятий провели по всей Украине, во Львове, в Одессе, в Киеве, в музее, Национальном музее имени Тараса Шевченко. Ну и здесь, в Краеведческом музее Николаевской области, проходила такая же выставка, посвященная классикам белорусской литературы. В ближайшее время в Киев приезжает на гастроли наш ансамбль «Хорошки», танцевальный коллектив, будет в театре «Оперетты» давать большой концерт. Для гостей свята підготували концертну програму артисти Народного театру пісні, музики та гри «Криничка» Кобринського будинку культури, які завітали до Миколаєва з Брянської області. Привезли ми програму, яка включає в себе наші національні народні білоруські пісні. Пісні, які різного характеру, і лірічні пісні, і такі динамічні, в общем-то, динамичные песни, быстрые, подвижные, которые, в общем-то, и о любви, и о каких-то бытовых вещах. И пропагандируем, естественно, нашу белорусскую культуру, наше белорусское слово. Ну и, конечно же, приятно то, что здесь нас пригласило белорусское общество. А это значит, что люди и здесь помнят свою родину, свои корни. И мы, между прочим, в программе тоже есть у нас такие песни, которые как бы такие из давних времен. Песни, которые нам остались от дедушек, бабушек, которые мы своим, в общем-то, наследникам хотим оставить, которые из обрядов наших, вот, исконно белорусские. Они звучат акапельно, в хорошей такой разноплановой гармонии. Отож, миколаївці мали можливість переконатися, що народне мистецтво білорусів є особливим. Це яскравий прояв національних рис і духовного життя. Білоруська народна музика і театр протягом століть формували свій самобутній та оригінальний стиль. Наш коллектив – это 8 вокалисток на данный момент, 8 вокалисток, музыкальное сопровождение, инструментальная группа сопровождения, цимбалы, баян, барабан, он же и вокалист, и бас-гитара. Вот. Вообще коллектив немножечко музыкально более широк, но в силу того, что это дорога, и нам пришлось немножечко ужаться, вот мы приехали таким составом. Хотели просто показать исконное наше белорусское звучание, это, естественно, цимбалы и созвучие с баяном. Вот. Есть у нас вокалист, который поет, ну, более, скажем так, уже такие стилизованные вещи и авторские, ну, потому что сейчас юбилейная дата Янки Купалы, и произведение, вот, которое он поет, собственно говоря, отдается дань белорусскому песнеру. Вот. Что касается состава, произведения у нас, в общем-то, большей частью ансамблевые. В гармоничном звучании они звучат в четырех, в пятиголосье. Рассчитано на то, что, чтобы это было на слуху, чтобы это было для людей разнопланово, чтобы контрасты были, естественно, в программе, чтобы людям это, в общем-то, знаете, легко доходило до сердца, до души, трогало какие-то там тайные струны душевные, в общем-то. И люди всегда ярко отзываются, потому что у нас каждая вокалистка, которая стоит на переднем плане, работает в нашем коллективе, она каждая индивидуальность, каждая несет такую заразительную или, наоборот, лиричную энергию, если это соответствует песне.
создается такая зажигательная аура вокруг коллектива. Вот, ну, мы являемся, естественно, участниками наших республиканских государственных, скажем, мероприятий. Выезжаем на фестивали в Италию, в Польшу, в Германию. То есть, в общем-то, пропагандируем свою культуру, что для нас очень ценно, важно. И хотелось бы, чтобы, в принципе, были больше возможностей. Калина, под Калиной девчина, мые косы, мые плечи белые. Косы вымывая, скос поглядая, девы, хлопцы смелые. Косы вымывая, скос поглядая, девы, хлопцы смелые. Калина, я шея смелая, а не боится хлопцы, девка смелая. Наше місто приємно вразило гостей із Білорусі. Перш за все тим, як гармонійно тут навчилися проживати представники багатьох етнічних громад і як шанобливо ставляться в нашому регіоні до представників білоруської діаспори, яка нині налічує понад 8 тисяч осіб. Мы приятно удивлены городом, потому что есть своя все-таки самобытность, свое лицо. Мы расселены в историческом центре. Мы, конечно, немного имели возможности побывать и увидеть, но то, что мы увидели, нам понравилось. Конечно, хотелось бы, может быть, больше, чтобы были возможности сохранять то, что у вас вот есть историческое, немножечко его поддерживать, скажем так. Но я думаю, что вы предприимчивые, находчивые, деятельные люди, и все у вас будет хорошо. Мой край белорусский, волошек краса, блешит на колёстках слезинка роса, зеленые шаты, шалковая рунь и песенный звон, что разлился повсюду. Порадували своїми виступами всіх, хто завітав на святковий концерт до Дня білоруської культури в Україні і представники Миколаївського обласного товариства білорусів. Ми проводимо шмат мероприємств і ось у цьому році ми проводимо Дні білоруської культури в Миколаївській області. У нас заплановано шмат мероприємств, вже одне відбулося. Це відкриття виставки «Зовуся я тільки Янка Купала» в обласному краєзнавчому музеї. Потім ми ось сьогодні святочний концерт, удільничає народний театр пісні, музики та гульні Кобринського палацу культури Республіка Білорусь. Народний артист України до нас приїхав, це наш земляк Микола Коваль. Ще у нас запланований ряд мероприємств, це ми збираємося поїхати у село Білозерка, воно заселено білорусами з давніх часів, більше як 200 років назад переселилися білоруси у село Білозерка, і ось ми поїдемо туди, але ще дата не початково не определена. Ось такі у рамках Дня білоруської культури. Я ще хочу сказати, що це мероприємство проходить напередодні білоруського головного свята Республіки Білорусь. Це Дня Незалежності Республіки Білорусь, який означається 3 липня завжди. І ось хочеться повіншувати усіх білорусів з надходячим святом.
Сегодня у нас большой концерт белорусской культуры. Мы пригласили ведущих артистов. Наше общество показывает программу «Белорусские народные песни». Наиболее часто люди собираются за столом, поют такие известные песни, как «Косил ясь конюшину», лирические песни на слова известных письменников белорусских, Янки Купалы, Якуба Колоса. Ну, сегодня мы на нашем концерте поем две народные песни, которые называются «Гори костер» и «Кольки в небе зор». Будь ласка, сердечно запрошаємо вас на наш концерт. Говори мне, говори, говори, дороня, хай костер ярче гори на лесной поляне. Під час концерту пролунали зі сцени слова подяки від організаторів заходу народу Білорусі за те, що вперше від початку війни на сході України Білорусь відправила на Донбас гуманітарний конвой. Це була ініціатива білоруського президента Олександра Лукашенка. Вантажівки привезли майже 60 тонн – це продукти і засоби гігієни. Допомогу роздали жителям як контрольованих Україною територій, так і окупованих вздовж лінії розмежування – там, де товари першої потреби найнеобхідніші. Святковому дійстві брав і народний артист України, етнічний білорус Микола Коваль. Артист розповідає, що на початку його творчої кар'єри вирішив переїхати в Україну, бо саме в Києві йому надали квартиру. Вважає, що в Україні як оперний співак він зумів самореалізуватися. Я, як кажуть російською мовою, чистокровний білорус. Я із Полесся. І був запрошений після закінчення Московської консерваторії до Національної опери України. Пропрацював 33 роки. Зараз я вже, так сказати, викладаю тільки, професор, академік Української академії наук. Викладаю в Національній музичній академії України, в інституті Глієра, вокал, тобто сольний спів. І мені здається, що вже, так сказати, відповідь на це є. Тому... Чесно кажучи, вибір був дуже великий. Я мав поїхати до Красноярська, до Новосибірська, до Пітер, як зараз як він там, Ленінград і Петербург.
От. Но саме головне, чим я залишився на Україні, Україна запропонувала квартиру. У мене у посвідченні було написано «забезпечити квартирою». І це було зроблено. Тому я, в принципі, чесно кажучи, я дуже задоволений, що я на Україні. Ніяк ображатися я ні на кого не маю права. Ну, дійсно хотілося б отримати, скажімо, високу нагороду як митця, скажімо, лауреат Шевченківської премії. Ну, цього не стало, але вважаю, що кар'єра оперного співака і концертного співака на Україні відбулася. Запрошення приїхати до Миколаєва не було для артиста несподіванкою. Співак зазначає, що без його виступів не відбувається жоден концерт до Дня білоруської культури в Україні. Справа в тому, що я з'являюся членом Союзу білорусів в Україні. Я учасник дуже багатих з'їздів. Я співаю не тільки, скажімо, по запрошенню, а там, де проходять дні білоруської культури. І в Донецьку співали, і в Чернігові співали. І у нас такі передачі, як, скажімо, «Ми діти твої, Україно». Жодна передача без моєї участі ніколи не обходилась. Царство Небесне, наша Ірина Олександровна Ржаховська, вона була головою цієї спілки білорусів. Зараз її немає, вона пішла у той світ, але вона дуже гарно розуміла нашу культуру, вона дуже гарно, так сказати, не тільки розуміла, а й очолювала ці організаційні ці питання. І жодний концерт без моєї участі там, де, скажімо, нацменшини, не обходився. Тому і тут, і на з'їзді мене запросили, я дав згоду на те, щоб приїхати до Миколаєва. Але були складнощі, тому що 16-го повинен був державний іспит моєї п'ятикурсниці, випускниці, а потім перенесли на 15-й. І вона погодила співати 15-го, і тому от я у вас. Для миколаївців багаторічний соліст Національної опери України Микола Коваль підготував особливу концертну програму. Виключно білоруські народні пісні, і як сприйме зала, як зала сприйме, так схвильовано, тоді я, як народний артист України, думаю, що заспіваю і українську пісню. Rock!